Ці світлини маршрутного автобусу у соцмережу Фейсбук виклав франківець Тарас Хома. Я повертався додому десь приблизно о 21 годині 15 хвилин. Живу в будинку напроти. Побачив, просто піднімаючи, що така автомобіль такий припаркований з порушенням. У нас як місце проблеми з паркуванням машини, паркуються на газоні, ну, але це маршрутний транспорт і ще так нагло. Це я виклав пост у групі, а потім всі пишуть, там можливо, типу, викликати поліцію. Я щось думав, що це нічого не допоможе. У випадку, напевно, маршрутного транспорту, то я так і зробив. На 102 йшло повідомлення від мешканців будинку про те, що маршрутний автобус припаркований на майданчику дитячому, так само на газоні. Екіпаж виїхав на місце, встановили перевізника, зв'язалися з ним. Вже зранку вдалося встановити водія, його розшукали на маршруті, зупинили за позагаражне зберігання і стоянку на газоні, на нього винесли постанову, наклали штраф у розмірі 850 гривень. Заступник начальника управління транспорту і зв'язку Андрій Гіглюк каже, що вони зі свого боку теж наклали на порушника штраф у розмірі 850 гривень. Додатково перевізника зобов'язано провести інструктаж з даним водієм. Вияснили ситуацію, значить, насправді сталася технічна несправність у водія транспортного засобу. Водій хотів своїми силами відремонтувати, тому заїхав у двір. Щось, напевно, я не знаю, що сталося, заїхав на зелену зону. В принципі, водій характеристику має хорошу, зауважень з боку перевізника до даного водія не було. Галина Марійчина, Роман Булалик, Андрій Шостакевич, ЮА «Карпати».